Добрий день, це канал «Я і мої кози». Ми з вами на кухні і будемо щось готувати з м'ясом смачне. Треба щось приготувати. Так, пательня в мене гаряча. Віляла трошки олію і ложку масла туди вкинула, домашнього свого. Може бути куплене, як хто хоче. Так. Беремо м'ясо, ріжемо кусочками, якими хочете, я такими, невеликими. Ось. На пательню кинула 3 зубчики чеснику, порізала дрібненько, пожарила в цьому маслі з олією. Чесник вибрала, кидаю туди м'ясо. Ось, зараз м'ясо пожариться до готовності. Тоді додамо морковку, цибульку. Ось так. М'ясо у мене свиняче. Можна брати любе, хто яке має. Ось. У мене звичайне свиняче. Не знаю, з ноги чи шиї, там знаю звідки. Чи з лопатки. Жир не обрізаю. Жир тут треба. Ось таке діло. Зараз пожару. І будемо далі робити щось, додавати. Ну а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. Ось. Я постараюсь на нього відповісти. Так. У нас на дворі зима, красота. На дворі роботи мені ніякої нема, значить, треба наготувати багато їсти. Щоб було, то їсти. Ну, а хто ще не підписався на мій другий канал «Я і мамині тваринки», там в мене відео про кози. Ось, то заходьте, підписуйтеся, канал зветься «Я і мамині тваринки». Ну, і часто мене питають, хто з нових людей заходить. Там подивиться відео, що я перше відео знімала з малим своїм внуком Ілюшою, що часто він був коло мене. Питається, де ж внук? Внук мій зараз в Польщі живе з дочкою, з зятем. Ось, в них є свій канал «Життя в Польщі» зветься. І там мій Ілюша з мамою ведуть свій канал. В неї готовка. Показую, як вони ремонт роблять себе вдома. Ось, бо вони дім взяли на виплату. Не на виплату, не так. І на те. На проживання. Ну, викупили. О! Ось так скажемо. Так правильніше, бо це не виплата, він вже виплачений. Ось, купили дім. І таким чином вони знімають, які ремонти роблять, яке що. Ось такі діла. Так що, кому цікаво, заходьте, канал зветься «Життя в Польщі». Ось. Так що ось таке діло. Посилання я закріплю в коментарях на свій канал, на її канал. І заходьте, підписуйтеся, будемо спілкуватися. У неї зараз більше готовка йде, ну там є різні відео по різних темах і про роботи в Польщі, і про все. Так що заходьте, дивіться. Так. Ну, а в мене поки м'ясо жариться, я поставлю паузу. Так, це в нас каструля. А це в нас те м'ясо, що я тушила. З морковкою, з цибулькою. Перекидаємо в каструлю. Що? О, я знаю, що ти нюх добрий маєш, ти вже почув, що з м'ясом діло. Так,
Не хитай мені штативом, кіт, бо зараз получиш. Так, це у мене рис промитий. О, приправи трошки дам ще свої. Так, чуть-чуть присипала. Так, пучку, добру пучку таку взяла і присипала зверху трошки. Рис помила до чистого і висипаю сюди. Розрівнюю. Зараз вілю сюди води. Віляла води, щоб на палець вище було рису. Рису і м'яса от зверху. Відправляємо на вогонь. Накриваємо покришкою. І оставляємо, щоб воно собі тушилося все разом. На маленькому вогні. Зараз буде покамість трошки більший вогонь, закипить, зроблю мінімум. Тобто в мене буде одиничка. Ось, і тоді хай собі він на малесенькому вогні тушиться. А вже як спечеться, стушиться, чи звариться, хто як знає, тоді покажу, яке воно вийшло в мене. На вид, на смак. Ось такі діла. Так що всім всього самого найкращого, покамість, пауза. Ось такий в мене вийшов рис. Дивіться, який розсипчастий, бачите? Файненький. Зараз дістанемо з дна, з м'язком. Ось така у нас смакота вийшла. Такий рис дуже файний, розсипчастий вийшов. Тримай. Ложку собі забери свою. Дякую. Ось так. А такий ароматний, що я. О, бачите, як гарно. Ось так. Такий я зварила рис. Ну, а зараз посмакуємо. Ось така. Смакота в нас вийшла. О, телефон трошки вище. Ну, а зараз попробуємо. Але смачно. Готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, міцного здоров'я, всім всього самого найкращого. Бережіть себе. І готуйте смачно. Ще раз кажу, не заставляю нікого готувати по своєму рецептові. Показую, як я готую. Як нам смачно. Кому подобається, пробуйте, готуйте. Кому не подобається, я нікого не заставляю. Всім миру, любові, здоров'я, скорішої перемоги. Дай Бог всього самого найкращого. Всім удачі, до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.